Він писав свої поезії, в основному це 1941 рік, 1942 рік. Він воював на Донбасі, він захищав Донбас від фашистських загарбників. Коли читаєш його вірші, відчуваєш, ніби він сьогодні їх писав. Творчість Лідії Ярохну, якраз вона перегукується із творчістю Володимира Булаєнка своїми громадянськими мотивами, своєю якоюсь такою напруженою динамікою, своїм патріотизмом. Дуже вразили слова Булаєнка, він сказав, що на наших могилах виростуть штики, от не квіти, а штики. Мені здається, що ці квіти ростуть, але ці штики розібрали ті, кому він близький по духу, і будуть боротися, продовжувати його справу, боротися за те, щоб Україна стала такою, про яку мріяв і він, і сотні, і тисячі наших і поетів, і героїв, які дивляться на нас з небес.